Гуляємо з розмахом. Одеса витратила найбільше коштів з міського бюджету на новорічне святкування – 12,7 мільйонів гривень. Про це повідомила організація «Чесно», яка промоніторила новорічні витрати у бюджетах 17 міськрад нашої країни. Так, друге та третє місця в рейтингу отримали Запоріжжя та Вінниця. Вони розщедрились на 10,5 та 7 мільйонів відповідно. Столиця в цьому році гуляє скромніше – більше 5 мільйонів. А найекономнішими виявилися Львів та Тернопіль. Їхні витрати становили лише 199 та 242 тисячі гривень. Додатково в організації зазначили, що в Одесі майже половину новорічних свят передбачили на купівлю подарунків для дітей на 5,6 мільйонів гривень. Зазначу, цьогоріч центр міста прикрасили в морському стилі. Святкові ярмарки та головна одеська ялинка відкрили новорічний сезон 19 грудня.